«In vino veritas» або ж «Істина у вині». В історичному музеї Яворницького створили алкогольну екскурсію. Вона про історію, давні рецепти та посуд, пов'язані з виготовленням та традиціями споживання спиртних напоїв. Музейники кажуть, в них багата колекція, багато й унікальних речей. Європейські музеї пишаються такими експонатами. Є чим похвалитися і дніпровським. От одним із таких цікавих експонатів у нас, який буде йти мова на екскурсії, це у нас відерце для охолодження шампанського. Це срібне відерце, його цікава історія, тим, що воно потрапило в музей випадково, було знайдене в радянські часи під час будівельних робіт, да, був знайдений скарб столових речей, і серед цих речей було якраз і відерце для охолодження шампанського. Це ювелірна робота Еріка Коліна. Екскурсія охоплює період від скіфських часів до початку ХХ століття. Їде проведуть екскурсантів по всіх залах історичного музею. В кожному їх чекатимуть цікаві історії, доповнені театралізованими перформансами та інтерактивами. Відвідувачам покажуть грецькі амфори, козацькі чарки, пивні кухлі і жбан для варіння пива. В першій залі ми будемо розповідати і про скіфський період, і про виноробство. Там будемо показувати амфори, які представлені в нашій експозиції. В другій залі ми робимо ставку на пиво та горілку. Тут у нас представлений пивний кухоль 18 століття. В третій залі ми будемо розповідати про наливки. Там буде більш така театралізований перформанс, тобто буде цікаво, люди дізнаються, що пили у нас на ярмарках у 19 столітті. В четвертому залі ми будемо робити ставку на пивоваріння. Першими алкогольну екскурсію сьогодні відвідали журналісти. Далі її зможуть відвідати всі охочі. Правда, лише у будні, бо діє карантин вихідного дня і за попереднім записом. Музейники запевняють, кожен з відвідувачів отримає презент, який поки тримають у секреті. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».